Дві зали дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва ледь вмістили експозицію. Вона налічує понад 140 робіт. Займаюся я вже 6 років. Малюю здебільшого у постімпресіонізмі, в більш реалізмі, якщо брати рисунок та графіку. Якщо живопис, то та постімпресіонізм, більше на імпровізацію йду. Я вже студент, завершив 2 роки назад художню школу, зараз навчаюся у 25-му училищі, представив я 9 робіт. Я участвую в виставці, якісь роботи, які я намалював під час навчання, якісь, які вже після навчання. Тут є дуже багато чого, що може сподобатись і запасти в душу. Натюрморти, пейзажі, якісь ідейні роботи, графіка, портрети. Я представила на виставці 8 своїх робіт. Це переважно натюрморти, такі давнішні роботи з 2010 року. Є одна така абстрактна, вже яку я закінчила буквально пару тижнів назад. Це лотос. Художниця Марина Шаверіна-Школяр відзначила різноплановість представлених робіт. Мені дуже подобалося, що роботи різнопланові, виконані в різних техніках, і є декоративні роботи, є реалістичні. Люди себе іщуть, і це добре, що так багато різних направлень і різних стилів, образів. Автор виставки і викладач Марина Дударчук запевнила, через мистецтво намагається прищеплювати учням любов до рідного краю. Любов к рідному краю, в природі, як би ж так, щоб сохранить то, що ми маємо хоча б зараз. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.